Минулими вихідними зі Сміли на відпочинок до Варшави вирушили 15 жінок. Це вдови та матері загиблих героїв. Мікроавтобус з учасницями поїздки відправився з подвір'я церкви «Благовість». Ця поїздка організована у тісній співпраці та партнерстві церкви «Благовість», яка активно підтримує родини загиблих військових, та Смілянського центру соціальних служб, що долучився до організації заходу. Завдяки співпраці з благодійним фондом «Life Song» вдалося організувати цей відпочинок. У Варшаві на гостей чекає насичена програма культурного відпочинку та психологічна підтримка. Проводжати смілянок прийшли представники місцевої влади та церкви, які побажали їм благополучної подорожі.